У Дніпрі тривають репетиції бузкового балу. Бійці АТО разом з волонтерами об'єдналися у танцювальні пари. Взимку у місті вже відбувся різдвяний бал, та усі учасники забажали повторити це дійство знову. Ребята були всі в восторгі, танцювальна команда не хотіла розставатися, тобто вони просили продовження проєкту, і ми знайшли підтримку в обладміністрації, тому весінній бал буде. Програма майбутнього балу буде трохи відрізнятися від попереднього, зазначають організатори. Почали ми тренування, учимо вальс, медленний вальс і ча-ча-ча. Тобто така тематика у нас вже буде більш весіння, більш радісна. Якщо рождественський бал – це були класичні танці, вальси, полонез, то зараз ми учимо нове. Усі репетиції проходять під керівництвом професійного хореографа. Ірина Лещенко каже, що особливість тренування полягає в тому, щоб нові учасники знайшли себе в бальних танцях, а старі мали змогу розвиватися в цьому напрямку далі. Особливості медленного вальса в тому, що цей танець дуже медленний, його потрібно заповнити всю музику роботою коліні і стоп, щоб це все виглядало плавно, медленно. А особливості танця ча-ча-ча в тому, що він дуже швидкий і в ньому дуже багато мелких движень, де танцор має все це успіти. Ми постараємося це все відобразити в наших двох танцях. Я думаю, що у нас все вийде. Репетиції проходять двічі на тиждень. Новачки та ті, хто пропустив тренування, можуть надолужити згаяне на додаткових заняттях. Володимир та Анжеліка Аршавські свій хореографічний старт зробили на різдвяному балу. Нова танцювальна програма їх порадувала. Анжеліці до душі припав вальс. А от Володимир, як справжній чоловік, готовий танцювати будь-що. По-перше, це затягує. Поэтому раз уже начали, становиться уже тяжело. Ну и во-вторых, это красиво, это хорошо, это поддерживает форму, поэтому и как реабилитация неплохо действует. Нам просто нравится. Ну и возможность появилась выучить два новых танца. Это медленный вальс и ча-ча-ча. На прошлом балу мы их не танцевали. Для волонтера Антоніни Куманьової бузковий бал буде першим. На різдвяний бал вона не потрапила, була лише як гість. Та тепер, каже, можливості станцювати не втратить. Я в молодості просто танцювала, і вальс, і ча-ча-ча, і джайв, і рок-н-рол. Хотілося просто повторити і пообщатися зі своїми, побути серед своїх, кругу своїх. Кружляти на весняному балу планують пари з усієї області. Самостійно розпочали репетиції хлопці та дівчата із Кривого Рогу, Нікополя, Кам'янського. Наприкінці квітня це буде яскрава подія, запевняють організатори. Головним оздобленням балу буде бузок. Він може стати прикрасою зачіски чи вбрання. Весняний бал відбудеться 29 квітня, тому у бажаючих прийняти участь ще є час на реєстрацію та тренування. Об'єктив, 27 канал. Просто кава у центрі Слов'янська. Переселенка з Луганської області Юлія разом з місцевою мешканкою, також Юлією, разом вирішили займатися підприємницькою діяльністю. У 2015 році жінки за підтримки Слов'янського центру зайнятості відкрили власну справу – інтернет-сайт для реалізації товарів «Хендмейд». Згодом вирішили розширити свій бізнес і відкрили у центрі міста «Хендмейд-кав'ярню «Просто кава». За підтримки Державного центру зайнятості написали бізнес-план і отримали вже грант від ПРООН на відкриття кав'ярні. В Славянске такого больше нет, ну такой кофейни, как у нас, и поэтому мы стремимся расширять ассортимент, придумывать что-то новое, привлекать еще больше всяких творческих людей. Заняття хендмейдом не залишили, адже у кав'ярні продають іграшки, виготовлені власноруч. Крім того, майстри міста можуть розмістити свої роботи тут. До того ж, у кав'ярні проводять різні творчі заходи. Думаємо, які майстер-класи будуть тут проводитися, які творчі вечора, які музикальні вечора. Знаходимо людей, яким би цікаво було теж до нас прийти і показати те, що вони вміють, іншим людям, навчити чомусь.
На даний момент підприємці є випускницями Академії краудфандингу, організованої за підтримки ПРООН та Державної служби зайнятості. Краудфандинг перекладається як фінансування та натовп, тобто коли люди об'єднуються для фінансової підтримки якогось проєкту. В Україні такою краудфандинговою платформою є «Спільнокошт». У майбутньому підприємці планують завдяки цій платформі зібрати кошти і відкрити кав'ярню «Просто неба». Для тих, хто бажає стати підприємцем чи вже має власну справу і при цьому стикається з труднощами, на базі Слов'янського міського центру зайнятості презентували консалтинговий простір «Перспектива». За роз'ясненнями звернулися багато підприємців. В основному обращаются, конечно, сейчас предприниматели в связи с увеличением минимальной заработной платы и совершенно по этому поводу, что увеличение ЕСВ. То есть по этому поводу у нас сейчас очень много вопросов идет, должны ли предприниматели оплачивать 704 гривны, есть ли какие-то льготы. Всі учасники завдяки допомозі консалтинг-центру отримали відповіді на питання щодо ведення бізнесу та консультації щодо можливості навчатись, використовуючи сучасні онлайн-платформи у зручному дистанційному форматі. Ми з дітьми, навіть з самого маленького віку, з 4 років, ізучаємо не тільки букви, танці, лепку, рисунок, ми вчимо рідний язик, тому що наш міст необикновенний. В нашому місті велике кількість національностей, і пам'ятати, кожен повинен свій язик, який йому рідний. Це може бути армянський, іврит, русский, український, греческий, але всі повинні вивчити язик країни, в якій вони живуть. Благодаря коллективным играм и общению со сверстниками дети легко запоминают стихи на украинском языке, говорят преподаватели, а помогают им в работе с воспитанниками представители общественности. Мы обращаем внимание в первую очередь на самых маленьких детей, потому что то, что мы заложим в них сейчас, то, собственно говоря, мы получим на выходе, да, когда они станут взрослыми личностями, индивидуальностями. Дети с удовольствием делятся своими успехами в изучении украинского языка. Взяла яся олівець, олівець, малювець, сіла яся біля столу, розгорнула папірець, треба тут намалювати отаку здорову хату. Вікна дим-димар на їм, з димаря великий дим. Син прийшов до татка, затісна у мене хатка, якщо виросту ще трішки, то не лізу не ліски. Гляну батьку на хатинку, не зорися, любий син, бо не тільки ти ростеш, підростає хатка тес. Многие воспитанники центра демонстрируют еще и артистические способности, стараясь читать стихи как можно эмоциональнее. Как появились мы, спитали муки в бабусі. Бабуся пояснила в старовинному дусі. Ти родився у капусті, ти у бараболі. Ти під вербою, а ти на тополі. Тебе знайшов на соломі для мені татка. І раптом обізвалось одне внучатко. От сімейка, так сімейка, хоч тікай з дому, хоч би одне народилось на світ по-людському. Чуховушка, сірий кіт, де знайти мені обід, де поїсти, де попити, як спокійно день прожити. Сонце лагідно сміхнулось, щічки котика торкнулось, бачу я целенький світ, під кожух, де є обід. Ген будівля кольорова, цегляна, не паперова. Це хатинка для людей, їх малесеньких дітей. От до них і поспіши, гарно діткам моркочі. Підгодують, приголублять, дітки тваринок люблять. Каждому участнику праздника подарили книжку с надеждой, что домашние библиотеки юных любителей языка и литературы будут постоянно пополняться новыми изданиями. И уже скоро эти девочки и мальчики выучат и прочтут новые стихотворения. Раз я взувся в чобітки,
одягнувся в кожушинку, сам запрягся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я грубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих став ялинку віднімати. Я сюди, а він туди, не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащо. А в лісі скрізь вовки і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці-синиці. Страшно стало. Ой, пусти, не держи мене за поли, бідний зайчику прости, я не буду більше ніколи. Знать язык своей страны необходимо, говорят участники праздника. И начинать изучать его надо с самого раннего детства. Знать язык, начиная с самого маленького возраста, это очень здорово. И мало того, что ты себя идентифицируешь как член нашего сообщества, как украинец, ты еще можешь развивать эту страну, потому что язык – это код каждого государства. Її привезли з особистої захристії Папи Римського з Ватикану. Спочатку до Зарваниця, вже 16 лютого, ікона знаходилась в архікатедральному соборі у Тернополі. За цей час поклонитись перед унікальною реліквією до міста з'їхалось більше 100 тисяч прочан, які годинами перебували в довжелезних чергах. Тільки що підійшла, ну, зо 3 години, певно, що найменше треба стояти або 4. А чого стоїте? Що хочете побачити? До образа нерукотворного. Попросити здоров'я для дітей, для внуків. Черга десь триває 10 годин зараз, приблизно. То з котрої почали люди? Це ще з вечора. Ну, зранку почали люди підходити, біль 6 до 6 години. Здоровечка, всього самого доброго. Саме перше це за мир в Україні, також за здоров'я своїх близьких, за воїнів, які стоять і обороняють нашу країну. Нерукотворний образ Ісуса Христа – це особлива ікона Спасителя. Науковці розглядають його як одне із найдавніших зображень лику Христа, які дійшли до наших днів. Цей образ є особливою реліквією для християн. Він відомий також як Спас Нерукотворний, Святий Лик, зображення з Едеси або Манделіон, що у перекладі означає «обрус». Реліквія – найстаріше зображення обличчя Ісуса Христа. Перебування святині на Тернопільщині – це, починаючи з 1870 року, третій раз, коли нерукотворний спас дають для богопочитання у храмі, і другий раз, коли Ватикан дозволив прикладатись до реліквії. Значимою вона є, тому що знаходиться дуже в особливому місці. Дана ікона, Мендельйон з Едеси, вона є у Ватикані, знаходиться вона в особистій папській захристії, і яка фактично є таким цінним даром мистецьким, історичним і духовним, найголовніше, і яка, ну, вона є, можна так сказати, схована. Угу. Тому що, якщо хтось забажає приїхати до Італії, до Ватикану, до Риму, і то подивитися. Він не може піти і зайти в захристію і подивитися на цю ікону, тому що там є ще інші речі, досить цінні, разом з тим духовно, мистецько і матеріально. Отже, ця річ, бачите, Богу дякувати так, що є тут в нас на Тернопіллі ікона, і можна скористатися цього, аби також торкнутися цієї ікони. І можна собі тільки уявити і подумати, від 3-го століття, дорогі браті і сестри, скільки людей молилося до цієї ікони. Для забезпечення правопорядку залучили особовий склад Тернопільського відділу поліції, співробітників апарату головного управління, військовослужбовців 2-го батальйону військової частини Національної гвардії України. За даними поліції, більше 100 тисяч паломників відвідали цю ікону у Зарваниці. І вже на передостанній день практично в Тернополі, за нашими даними, приблизно кожного дня 23-25 тисяч паломників відвідують цю ікону у Тернополі. Значить, з перших днів охорону громадського порядку у Тернополі забезпечували приблизно 30 працівників поліції, це включаючи також працівників і патрульної поліції. Рух транспорту вулицями Йосипа Сліпого листопадової у Тернополі на кілька днів перекрили. На Майдані Волі організували гарячі напої та можливість відпочити. Ну, насправді Тернопіль вперше приймав себе велику християнську святину, ікону Христа Спасителя. На декілька днів Тернопіль перетворився на центр паломництва.
Чергу до реліквії перестали займати ще у полудні, а ближче 19-ї години двері архікатедри зачинили і почали готувати ікону до повернення у Ватикан. Антоніна Миколаївна у своїй 86 мешкає одна. Жінка розповідає, все своє життя пропрацювала кухарем у сільській школі. А на пенсії готувати вже нікому, та й сили вже не ті. Щоправда, у свої роки Антоніна Миколаївна ні на що не жаліється. Каже, аби сили та здоров'я, а більше нічого й не треба. У мене все вистачає, що вже мені треба. 86 років, 7 пішов, 17 лютого теж в мене все вистачає. Одинока старість спіткала і Анну Іванівну. З мінімальною пенсією не живе, животіючи, доживає віку. Знаєте, якби чуть додали, то воно б не мішало. А то що, комунальні послуги заплатиш, а вже щось таке, щоб щось купити, то нема в мене нікого. Я сама, була одна дочка, померла, сама осталася, все. Чоловік помер вже 4 роки. І сама капараюсь. Тільки у Рівному близько 900 одиноких людей. В області їх в десятки, якщо не сотні разів більше. Прибрати, нагодувати та попрати допомагають таким людям соціальні працівники. А от тим, хто має статус малозабезпечених і часто живуть за межею навіть розуміння людської бідності, допомогу компенсують грішми. Що я отримую? 860 гривень на маленького, і все. Чоловік на даний момент зараз не працює, працював. Скоротили. Анна з чоловіком, хоч і виживають на 860 гривень місяць, та не мають в сімейному бюджеті витратного ковиту чи наркотики. А такі родини не лише малозабезпечені, а й неблагополучні в області теж є, і їх щороку більше є. Так от, такі живуть не лише за межею розуміння бідності, а й за межею самого виживання. Часто чи не єдина стаття прибутків у таких – соціальна допомога по догляду за дитиною. От тільки діти на дні суспільства цієї допомоги часто густо не отримують. Анастасія Кучеренко, Роман Мельничук. Новини Рівного. Цей автомобіль побував у найгарячіших точках Східного фронту. У ньому вивезли сотні поранених українських військових. А нині сама машина потребує допомоги, коштів на ремонт, щоб повернутися на передову. Цей автомобіль Mitsubishi L200 парамедики лагідно називають «Елькою». На службі у медичного батальйону госпітальєри він з 2014 року. Пройшов, зокрема, Донецький аеропорт та Широкине. У строю ця робоча конячка була донедавна, однак постійні обстріли далися в знаки. Нині машина потребує капітального ремонту. Зараз стані вона такому трошки плачевному, тому що попав в Широкино в кінці серпня, здається, попав заряд СПГ. Біля неї і розірвався, і посікло і там тормозну систему, бак, і трошки і радіатор. Ну і плюс, коли вивозили, виїжджали останній раз нею, то вже в неї не витримала турбіна, там трошки проблеми з радіатором, з турбіною, треба повністю робити капітальний ремонт. У цих маневрених позашляховиках поранених хлопців вивозять безпосередньо з передової, а далі їх вже забирають швидкі та реанімобілі. Парамедик Андрій Григорчук нещодавно повернувся зі Сходу, тож не зі слів знає про загострення ситуації на фронті. У лавах госпітальєрів він з серпня 2016-го. Та найбільше, зізнається, запам'ятав своє перше чергування. В пам'яті, ну, це мої перші поранені, це в Авдіївці. Це як ми просто вночі сиділи на даху, наблюдали, ну, як йшов бій. До нас прибіг товариш БАС, сказав, що в нас 300, нам по мобільному телефону передали. Ми десь виїхали за межі Авдіївки, виїхали в поле. Це у мене був тоді такий трошки шок. Приїхала машина, хлопці зайняли кругову оборону, я нічого не розумію. Довкола тільки поле, і тоді привезли поранених. Це ще найбільше відклалося. А так, то історії є достатньо. Щоб повернути Ельку у стрій, потрібно близько 20 тисяч гривень. Саме для того, щоб зібрати кошти, госпітальєри і вивезли машину у середмістя Івано-Франківська. Кажуть, важливо відремонтувати саме цей автомобіль, адже він дуже добре пристосований для роботи на передовій. Цей автомобіль, звісно, легенда, бо він пройшов близько 2 років. І він вже по-своєму перевірений, ну, фактично у всіх бойових точках. І він, як бачите, обшитий і захистом, ну, а це немаловажно. Тобто просто зараз з нуля новий автомобіль обшивати і затратно, і бюджети потрібні, і зусилля.
і добрі майстри, бо це має бути зроблено дійсно міцно, надійно. Скільки саме врятованих життів на рахунку Ельки, годі й порахувати. Госпітальєри такої статистики не ведуть. Та загалом батальйон вже вивіз із передової близько 2,5 тисяч поранених. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Де тільки не ховають контрабандисти продукцію, яку хочуть нелегально перевезти через кордон. Цього разу винахідливі ділки намагалися переправити цигарки, заховавши їх серед мороженої свинини. У документах було задекларовано, що вантажний автомобіль направлявся з Польщі до Болгарії і віз заморожені сало та свинячі голови. Але прикордонники і митники вирішили ще раз перевірити автівку і виявили цигарки, розповідає речник буковинських прикордонників Сергій Бровко. Сигарети були приховані в палетах із свиною продукцією. Спочатку, оглянувши один із палетів, були виявлені сигарети, в подальшому було виявлені ряд палетів, де не знаходились сигарети. Ну, варто сказати, що в загальному практично всі палети були забиті тютюновими виробами. Загалом вилучили 244 ящика цигарок з загальною вартістю більше 2 мільйонів гривень. Згідно з українським законодавством, разом з контрабандним товаром вилучається і транспортний засіб, який його перевозив. Тож водію, жителю Польщі, який є водночас і власником вантажівки, скоріш за все доведеться попрощатися не тільки з незаконним добутком, але і способом його отримання. Надія Величко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Розпочати життя з чистого листа пропонують підприємцям розробники проєкту ліберального податкового кодексу України. Тобто подати нульову декларацію і таким чином легітимізувати усі свої попередні доходи. Це один із аспектів нової податкової політики, яку розробляє Асоціація платників податків України спільно з бізнесом. Все, що є у населення на руках, майже рухоме, нерухоме, майно, кошти, все вони декларуються без плати податку. Людина задекларувала протягом 6 місяців все, що у нього є, і це означає, що він це все законно заробив. І треба сказати, що чернігівські підприємці за це голосують обома руками. У всякому разі Ірина Березинець, яка взяла участь в обговоренні проєкту, яке відбулося в залі Головного управління Державної фіскальної служби України в Чернігівській області, точно за. Для того, щоб розірвати цей порочний круг брехні, який склався в суспільстві, повинна бути нульова декларація, повинні кожний громадянин України повинен задекларувати свій дохід і далі жити з тим, що він отримує, що він сплачує і за що він живе. Тобто повинні контролюватися не доходи, а витрати. Перший варіант ліберального кодексу, який з'явився ще за президентства Віктора Ющенка і тоді налічував більше 500 сторінок, сьогодні, як наголосив Григол Калтамадзе, значно усух, змінився на 70%. Документ активно обговорюється на теренах країни з листопада минулого року. І у квітні розробники планують перейти від розмов до його втілення. Тобто просуватимуть ліберальний податковий кодекс ближче до народних депутатів. Всі успішні країни пройшли через лібералізацію податкового законодавства. Збудувати свої успішні держави, цей проєкт буде таким, що відмовитися, навіть самим таким, знаєте, популістам, буде дуже важко. Тому це не просто буде пропозиція однієї асоціації або там декілька асоціацій. Це буде пропозиція всього українського бізнесу. Розробники ліберального податкового кодексу України планують запустити його через рік. Вони хочуть зробити податкову систему зрозумілою. З 13 діючих податків залишити 9. З них 5 загальнодержавних і 4 місцевих, а також мито. Для зменшення податкового навантаження на фонд оплати праці об'єднати податок на доходи фізичних осіб і єдиний податок в один. Скасувати військовий збір. Протягом 3 років встановити мораторій на внесення змін до нового податкового кодексу та на перевірку. Це тільки низка озвучених під час обговорення у Чернігові пропозиції. Шанси прийняти новий податковий кодекс України до кінця цього року його розробники вважають досить високими.